Через складні погодні умови врожай зернових на Прикарпатті не буде таким, як планували восени. Наразі більшість господарств Івано-Франківщини із 100% посіяних площ лише з половини збирають продовольче зерно, кажуть місцеві аграрії. Така ситуація, впевнені вони, може стати причиною банкрутства окремих господарств. Натомість місцеві можновладці запевняють, попри проблеми, область таки буде і з зерном, і з хлібом. Дотримання повної технології, а саме триразовий фунгіцидний захист усіх рослин, допоміг хоча б частково врятувати цьогорічний урожай приватного господарства Володимира Слободяна. Аграрій каже, через опади велика кількість зернових була вражена хворобами, які швидко поширились і забрали близько 40% цьогорічного врожаю. Такої складної ситуації, зізнається фермер, за час своєї діяльності він не пам'ятає. Погоди надзвичайно складні в цьому році. Є підозра на те, що більшість зерна, яке буде зібрано господарством, буде сумнівної якості, не буде продовольчого зерна, тому що, кажу, у зв'язку з такою аномальними явищами, які в цьому році відбулися у природі. Не кожен міг заїхати в поле для того, щоб обробити фунгіцидами, тому що було треба крастися, було між дощами вносити, тому що техніка не могла зайти на поле через те, що було постійно мокро. І більшість господарств просто не змогли це зробити. Коли йде потепління і екстремальні умови, обов'язково треба всю витримувати технологію від А до Я. Те господарство, яке не вносить своєчасно фунгіциди, значить втрачає практично 50-70% урожаю. Дощі не лише сприяли розповсюдженню хвороб культур, але й не дозволили зерну достигнути у визначений їм термін. Як наслідок, жнива на Прикарпатті розпочалися із двотижневим запізненням. Втім, у місцевих чиновників прогнози щодо цьогорічного врожаю оптимістичні. Після дощів у фазі молочно-воскової стиглості піднялася температура. Ви бачили, що на вулиці було 30 і більше градусів, і воно пройшов трохи стікання і запал зерна, і воно дасть таку незначний недобір, але це невеликий. Втрата урожаю – це збиток для підприємців, а тому аграрії сподіваються на допомогу держави. Кажуть, єдине, що допоможе втримати їх господарства на плаву – це підняття цін на зерно. В іншому випадку банкрутство не виключено. Якщо не компенсується ця різниця недобору урожаю ціною, то просто багато господарств буде банкротами в цьому сезоні. Я вважаю, що держава повинна миттєво відреагувати на це і внести свої корективи в цінову політику саме по продовольчому і фуражному зерну. Ті фермери, в яких було пошкоджено по тій чи іншій причині зерно, ми будемо просити, і у нас є на території спиртзаводи, які переробляють зерно, ми будемо просити їх, щоб вони викупили, якщо вони будуть некондиційно, для переробки на спирт і тим самим якось допомогли селянам, які постраждали від стихії. Робити невтішні прогнози по збору урожаю місцеві чиновники не збираються. Тому, не дивлячись на погану погоду, на Прикарпатті планують не відставати від торішніх показників. Наразі в області розпочали роботу по формуванню регіонального і державного резерву зерна. Івано-Франківщина має заготовити 10,51 тисячу тонн цих культур відповідно. До 1 вересня, стверджують чиновники, з поставленими цифрами планують впоратись.